Хочу вам показати диспенсер для води або помпа для води електрична. Має акумулятор на 1200 мАч. Характеристики має такі. Матеріал пластик та нержавіюча сталь. Має гнучку силиконову трубку. Ось так вона виглядає. Потужність помпи для води 4 Вт. Номінальна напруга 5 Вольт. Колір білий. Комплектація. Я комплектацію заказував з підставкою для помпи. Ось так вона виглядає. Приходить ось отакі упаковки. Це як доп. Опція. Також має силиконовий шланг і USB кабель для підзарядки. Мануал. Інструкція. Також іде в комплектації кришка на 19 літровий бутиль. Увімкнемо. Спробуємо другий режим. То, як ви бачили, є півлітрова баночка. Набралося при вмиканні другого режиму кнопки 600 мл. Ось такий диспенсер. Або помпа для води.